Перед вами відмінна анімація роботи балістичних ракет «Атакам». Будуть смити ужасаючим оружием судного дня «Посейдоном». Тут ми бачимо різновиди її бойової частини, особливо твердопавливної ракетної силової установки, GPS-навігатора інерційної системи коригування курсу та деталі її оперення. Глядачі візуалізують не просто якусь умовну мету місії ракети, але й показують, як «Атакамс» прилітає по російській пусковій установці комплексу С-400. У відео також є порівняльна характеристика платформи «Хаймарс» та МЛРС і детальний опис того, як ракета одночасно використовує кілька GPS-супутників для більш точного позиціонування себе в просторі. В неї є декілька причин. Одна загальна, інша європейська, інша французька. Загальна – це те, що Сполучені Штати знаходяться в політичній кризі, і, відповідно, вони самоусуваються від ролі лідера вільного світу. Це створює вакуум безпеки на європейському просторі і ширше в світі. Відповідно, система, яка була американо-орієнтованою, яка створилася після Другої світової війни, яка будувалася на трансатлантичній єдності Європи і Сполучених Штатів, вона на сьогодні знаходиться в підваженому стані. І це створює ситуацію, коли з одного боку в Європі серйозно занепокоєні і під тиском, з одного боку Путіна і його агресії, з іншого боку Трампа і політичної кризи в Сполучених Штатах, беруться за голову і починають робити більш активні кроки до того, щоб суверенізувати свою безпеку, зменшити свою залежність від невизначеної наразі підтримки від Сполучених Штатів. Таким чином, спиратися більше на себе. Але з іншого боку, є іще одна сторона. Це те, що Сполучені Штати зі своїм підходом не провокування Росії, постійно прорахунку ескалаційних ризиків, пошуку червоних ліній в Росії. Всім цим вони стримали до певної міри скляну стелю над частиною європейських держав, які потенційно або відкрито займали більш проактивну позицію. Ми бачили Британію, наприклад, ми знаємо Балтійські країни, Північноєвропейські країни, тут же більше експертному середовищу відомо, їх рівень рішучості в публічному полі, він не так проявлений, але вони дуже точково його зазвичай проявляють, наприклад, та ж авіаційна коаліція, а до того ракетна, і багато чого іншого, все це робилося подекуди навіть під скрип зубів за океаном. І от зараз, коли Сполучені Штати самоусунулися, то не тільки безпекова парасолька стала дещо дирявою над Європою, але й скляна стеля зникла. І відповідно, другий момент європейський. За браком зараз відчуття безпеки, Європа береться більше за голову і починає діяти більш рішуче, і з іншого боку в неї зникає ця скляна стеля у вигляді ескалаційних ризиків, через які дивилися на ситуацію Сполучені Штати. З'являється більше поле для рішучої і серйознішої дії. І тут третій, останній контур. Це те, що проявила Мюнхенська конференція дуже яскраво, хоча є дискусія в експертному середовищі, і зі мною далеко не всі колеги погоджувалися, але я одразу ж після Мюнхенської конференції говорив, і помню навіть, можливо, з вами в ефірі, що відчутно було тріск старої парадигми відношення до російсько-української війни. І вже на полях Мюнхена прорізалася нова. Вона ще не народилася, її ще немає інстальованої, але її обриси вже були видно і було зрозуміло приблизно, в якому контурі вона буде відбуватися. Якщо дуже спростити, то старий підход звучав наступним чином. Російсько-українська війна б'є найбільшим чином по Європі, є загрозою для європейської безпеки, відповідно, треба вирішити цю війну для того, щоб Європа стала безпечнішою. Як вирішити? Якось. О. Проблемою вважалася війна, і Європа страждала від наслідків війни. Для частини було зрозуміло, що це хибний підхід, для частини – ні, частина боялася, але зрештою це був такий певний усрідньонний рівень підходу. Наразі ж парадигма змінюється на наступну. Поза залежністю від того, як завершиться російсько-українська війна, загрози для Європи вже створилися, тому що загрози не від війни, а від Росії. І, відповідно, якщо війна завершиться російсько-українська або крахом України, або несправедливим миром, якоюсь заморозкою, то це лише розв'язує руки Росії, це посилює їх можливості розхитувати як під час війни, так і після. Тому ні варіант завершити її якось, ні варіант тягнути війну безкінечно, вимотуючи Росію, він не працює. Тому що і вимотуючи, Росія все одно вивільняє частину ресурсу, і їх варварський табір Росії, Північної Кореї, Ірану,
Талібани, Хізбали і далі по списку, вони більш готові виявилися до грубого прямого протистояння. І в коротку в них краще позиції, якщо світ не змобілізується. І в Європі це вкупі створило отакий прецедент з Макроном, у якого ще внутрішня політична ситуація у Франції складається таким чином, що йому необхідні якісь рішучі кроки. Він вже не буде балотуватися. Дві каденції. Але йому потрібно залишити хороший спадок, з одного боку, для історії, йому важливо. Подалі ще його кар'єра, він достатньо молода людина по мірках політиків, і в нього ще є куди рухатися далі. Йому треба рішуче демонструвати. А з іншого боку, потрібно залишити спадок наступнику, оскільки зараз знову починається вже традиційна для Франції битва когось з Ле Пен. І, відповідно, Макрону потрібно дати хороший пад з підґрунтя наступного кандидату, який зможе йти з рішучих позицій, відмежувавшись трішечки в, можливо, занадто рішучості Макрона, знизивши частково і відмежувавшись від нього в тематиках внутрішньополітичних. Але, тим не менш, цей образ Франції гідної, впливової, Франції, яка є сильною, тим не менш його приватизує наступник. І таким чином склалися всі карти, що саме Франція виступила тією точкою, де стара парадигма вже посипалася, а нова ще дуже обережно. В таких формах з багатьма, але вона прорізається. І звідтиля зброя середньо-великої дальності. Угу. Те, про що більшість країн мовчали, а Сполучені Штати взагалі не говорили, а Шольц при Таурусах, мені здається, в нього гикавка вже починається. Поруч з тим розмови про можливість ведення військ в Україну. Як вони подавалися? А у випадку, якщо раптом, можливо, за якихось обставин, вірогідно, що ні, але чисто гіпотетично, можливо, розглянемо. І от при такій кількості «але» воно постало на столі. Найменш рішуче, навіть найбільш кумедні, те, що, можливо, романтичні і недолугі кроки в новій парадигмі, все одно будуть виглядати рішучішими, ніж найвиваженіші і найсерйозніші кроки в старій. Тому що вона вже принципово інша з точки зору сьогоднішніх викликів, і в ній вже немає страху перед Росією і страху перед російсько-українською війною. Вже Європа починає сприймати цю війну як власну і, відповідно, розглядати різні варіанти реагування. І коли заговорили про війська, Росії прийшлося казати, тоді це буде пряме протистояння з НАТО. Російська пропаганда, ви правильно зазначили, посипалася на цьому. Тому що стоп, а тоді що відбувається зараз? І на цьому тлі вже дозвіл, наприклад, цими ракетами бити по воєнній інфраструктурі в Росії виключно по легальним і легітимним цілям. Вже буде виглядати таким собі десь поміркованим кроком. Ми ж війська не надсилаємо, а могли би і війська прозвучити з Франції. Таким чином піднімаються ставки, демонструється Путіну ключове. І Макрон це сформулював одним реченням, навіть якщо не помиляюся, можу назвати швидку цитату. Він сказав наступне. Зробимо все необхідне для того, щоб Росія не змогла виграти цю війну. Порівняйте зі старим підходом, який, перш за все, звучав Сполученими Штатами. Україна має сісти з сильними позиціями за стіл перемоги з Російською Федерацією тоді, коли буде готова на це. Це була стратегічна мета Сполучених Штатів. А тепер Франція озвучує іншу.